Сьогодні у програмі «Факт». За крок до червоної зони, чи введуть у Чернігові локдаун? Кава з депутатом. Чого досягла Чернігівська обласна рада за 100 днів роботи? Надійніше за папір. Як увіковічнять імена чернігівців, що загинули у Другій світовій війні? Динаміада 2021. Правоохоронці змагаються у настільному тенісі. Чернігівщина знаходиться за крок до червоної карантинної зони. Про це розповіла очільниця Чернігівської ОДА Анна Коваленка на щотижневому брифінгу. В області п'ятий день поспіль зростають індикатори визначення рівнів епідеміологічної небезпеки. Рівень госпіталізації при нормі до 60% він зараз перевищений і 83%. І він постійно зростає. Ви бачите так само динаміку рівня госпіталізації при нормі до 50%. Ми зараз знаходимося, фактично в цьому показнику, але так само є приріст. За словами Анни Коваленко, у Чернігові введуть локдаун, якщо кількість госпіталізованих сягне позначки у 230 осіб. Від 250 обмеження стануть більш жорсткими, будуть запроваджені жорсткі карантинні обмеження, практично такі, як під час січневого локдауну. Це заборона роботи закладів громадського харчування, окрім адресної доставки та замовлень на виніс. Також так само ТРЦ, театрів, кінотеатрів, непродовольчих ринків та магазинів, спортзалів і тощо. Стосуватиметься це і роботи закладів освіти, школярів переведуть на дистанційне навчання. Водночас в області триває кампанія з вакцинації від COVID-19. За вівторок 350 осіб отримали дозу препарату COVISHIELD. Працюють 9 мобільних груп і 6 кабінетів щеплення. Реєстратори Чернігівського центру з надання адміністративних послуг працюють з дотриманням норм чинного законодавства. Вони проводять реєстрацію за офіційними тарифами, а робота їх службовців фіксується на відеокамеру. Чернігівський міський голова озвучив результати перевірки ЦНАПу, яка проводилася за його зверненням. Виявилося, що до озвучених раніше мером підозр Чернігівський ЦНАП жодного відношення немає. Мова йшла про реєстраторів, які знаходяться в штаті об'єднаних територіальних громад і працюють на замовлення приватних юристів. В ЦНАПі ми цього не виявили, тому я приношу вибачення публічно, що я дезінформував. Ми не виявили цього в ЦНАПі міста Чернігова. У нас ніхто з реєстраторів, і це неможливо. Тому що документи здаються в одне віконце, забираються з іншого віконця, ніяких перемовин там чи контактів між реєстраторами, тим, хто подає папери, нема. Якщо він звертається до ОТГ, а ті спеціалісти сидять не в ОТГ, а десь тут в Чернігові, вони просто привозять пачку документів, ложать йому, і через 5 днів приїжджають, забирають. Тобто він їх пробиває по термінам, як ви розказали, що коли, щоб не попадали під збільшену плату. І потім в кінці неділі він її забирає, не перевіряючи нічого там внутрі. У нас воно ж йде одночасно. Як акцентував Чернігівський міський голова, озвучена людиною інформація стосувалася реєстраторів інших структур, і виникла проблема через маніпуляцію з тарифами. Так, між терміновою і нетерміновою реєстрацією різниця складає 900 гривень. Звідси вся арифметика, яка використовується окремими приватними реєстраторами під час оформлення документів, акцентував на оперативній нараді Владислава Трушенко. Мер запропонував збільшити кількість посадовців у Чернігівському ЦНАПі. Ми входимо зараз в ринок землі. Це буде зразу суттєво збільшена кількість правочинів землі. Суттєво. Відповідно, нам можна було б відреагувати на це збільшенням штату реєстраторів хоча б там на 2 одиниці. Отака от процедура, як у нас, вона зроблена те, що вона прозора і перевіряється 3 рази, воно не зовсім вигідно тим, хто положив і прийшов, забрав і все. Тому ми зразу зробимо окрему лінію. Якщо це буде попит, то можна спокійно робити так. Запись, вони приїжджають, ми їх окремо, без затримки приймаємо, робимо опис по цих документах і приймається рішення. Тільки 35 стаття дозволяє преміювати окремо, що спеціалістів, які займаються цим безпосередньо,
там до 15% від суми, яка надходить бюджет. Усі платежі у чернігському ЦНАПі направляються виключно до бюджету. Минулого року вони склали 1 100 000 гривень, акцентував його очільник Микола Овсянник. Чернігівська обласна рада 8-го скликання перетнула 100-денний рубіж. Про досягнення та труднощі, що виникли протягом періоду діяльності у депутатів нової каденції, а також плани на майбутнє, йшлося в незалежному прес-центрі «Деснянська правда», де у невимушеній атмосфері за чашкою кави очільниця обласної ради Олена Дмитренко разом зі своїми заступниками ділилася враженнями та оцінювала події, які відбувалися протягом 100 днів при владі. Саме більший успіх у тому, що ми знайшли правильні шляхи. Правильне спілкування з облдержадміністрацією. Тобто ми вийшли на, що в нас є одна мета. Так, у нас різні погляди на різні речі, але ми бачимо ті вузькі місця, які ми маємо разом заповнювати, працювати. Я думаю, що це найважливіше. Великих успіхів і досягнень на сьогодні в нас ще поки що немає. Ми в процесі. Ми до їх йдемо, і я думаю, що на кінець року нам вдасться щось показати, здивувати. Зараз ми розбираємося, проводимо інвентаризацію на наших підприємствах комунальних. Очікуємо від управління комунальним майном звітності відносно і надходжень до бюджету, і всього, щоб ми орієнтувалися в усіх ризиках, які нас очікують фінансово в цьому році, враховуючи пандемію, часткову несплату податків в силу об'єктивних причин і суб'єктивних також. Очільниця обласної ради зазначила, одне з головніших досягнень на сьогоднішній день – це те, що нарешті вдалося порозумітися з депутатами і досягти консолідації. Адже в перші місяці діяльності оновленої обласної ради в цьому питанні виникали суттєві складнощі. Я сподіваюся, що на наступну сесію, яка відбудеться, якщо все буде гаразд, 14 квітня, буде повний склад обласної ради. Розпочнемо працювати в більш широкому форматі, проводити засідання. Під час зустрічі неодноразово наголошувалося, що склад керівників обласної ради, попри приналежність до різних політичних сил, це єдина команда, яка відкрита до людей і готова працювати спільно з усіма депутатами та органами самоврядування на благо розвитку Чернігівщини. Сподіваємося, що наша каденція буде продуктивною, не дивлячись там на політичні сили, на наші якісь погляди особисті, політичних партій наших і так далі. Тому що всі ми працюємо на нашу Чернігівщину, на нашу громаду. За ці 100 днів обранцям довелося ухвалити чимало непростих і у чомусь доленосних для області управлінських рішень. Водночас є і перші невеличкі перемоги, які вселяють оптимізм і віру у потенціал Чернігівщини. Конкретика про успіхи – це коли ми разом розробили програму «Питна вода», де ми думаємо про проблеми, які будуть стосуватися кожного жителя нашої області через 10 років. Бо людям через 10 років, я відповідально заявляю, не буде чого пити в селах. Щодо програм по медицині, вона не одна. Була окремо прийнята програма саме цією каденцією, підтримана це програма по боротьбі з ковідом, і 6,3 мільйона гривень заложені на цей, там на 2 роки по програмі. Да. І там елементарні ті потреби, які потребують лікарні, вони будуть закуплені за рахунок обласного бюджету. За словами керівників обласної ради, актуальних подій та проблем на Чернігівщині вистачає. І попереду буде ще більше викликів, з якими доведеться справлятися колегіально, шукаючи компроміси і баланс інтересів. Та посадовці обіцяють впоратися. Запевняють, будуть сумлінно служити інтересам громади і зважено підходити до прийняття важливих для області рішень. Імена чернігівців, які віддали своє життя у часи Другої світової війни, будуть увічнені. У підніжжя меморіалу слави на Болдиній горі міська влада має намір встановити електронний пристрій з детальною інформацією про цю сторінку в історії країни. Міський голова пропонує управлінню житлово-комунального господарства реалізувати цей проєкт уже в травні 2021 року. Вартість самого цього табло 360 тисяч, плюс встановлення, плюс під'єднання, Давайте зробимо. Окей. Було б класно, якби ми до 9 травня це встановили. Ще треба ж внести інформацію. Інформація, це, умовно кажучи, вона генерується десь на сервері, а потім вона просто під'єднується, передається.
Аналогічне електронне табло встановлено на валу. Воно наповнено інформацією про древній Чернігів. У табло під меморіалом слави буде розміщена книга пам'яті з іменами чернігівців, які полягли у Другій світовій війні. У разі виявлення додаткових даних чи нових імен людей, які були на цій війні, конструкція дозволяє коригувати та доповнювати інформацію. Співробітники податкової міліції припинили діяльність незаконної АЗС на Чернігівщині. Вилучено 4 тисячі літрів палива та обладнання для його реалізації. У відношенні директора підприємства, якому належить АЗС, складено протокол про адміністративне правопорушення. 23 березня чернігівські піротехніки знищили дві мінометні міни калібром 82 мм часів минулих війн. Вибухонебезпечні предмети знайшли на околиці села Полонки в Прилуцькому районі. На них натрапив місцевий мешканець та одразу сповістив рятувальників. Сапери додатково обстежили прилеглу до знахідки територію. Інших небезпечних предметів не виявили. Динаміада 2021. Щороку Чернігівська громадська організація «Динамо» проводить змагання з настільного тенісу серед силових структур області. 24 березня вони пройшли у спорткомплексі «Хімік». Зареєструвалося 35 учасників. В соревнованнях приймають участь 12 команд силових структур нашої області. Соревнування проводяться лічно-командне. Тобто проводяться спочатку лічне соревнования, а потом уже по итогам проведенных личных встреч подбиваются итоги и подводятся итоги командных соревнований. Грається до 11 очок. У кожного є по дві подачі. Якщо рахунок буде 10-10, гравцям додається по одній додатковій подачі. Виграє той, хто отримує два очки. Спочатку по колу грають 8 груп, на які розподілені гравці. Далі два фінали. Перший за перше 16 місце, другий за 17-32. Основна ціль соревнования, прежде всего, это помочь силовым структурам в поддержании их физической готовности для выполнения служебных задач. Ну и, конечно же, присутствует фактор личный, люди увлекаются спортом, это здоровый образ жизни, это повышение своего спортивного мастерства, это психологическая разрядка какая-то. Одним словом, мы видим интерес, какой сегодня и вообще на наших соревнованиях. Поэтому я считаю, что соревнования очень-очень нужны не только правоохоронительным органам, а всему нашему обществу. Багато представників силових структур досить давно займаються настільним тенісом та мають спортивні досягнення. Я як спортсмен почав займатися настільним тенісом з 99-го року. Прийшов в секцію, ну ще ребенка мені було, я тоді вчився в 5 класі. Вот. Постоянно, ну, у нас конкурируюсь, є ще один тут чоловік, він пожарник. Чемпіон області трьохкратний, але ну, зараз я в Чернігові не граю на настільний теніс. У нас взагалі соревнования в останнє время так не проводяться, областя, в основному чемпіонати України. Тенісом займаюсь уже з 1991 року. Був чемпіоном області серед школярів, потім серед дорослих. Також ми займали друге місце в вищій лізі чемпіонату України. Дуже цікавий вид спорту, він доступний, і гравці можуть займатися досить довгий час. І ветерани грають і по 50, по 60 років, 70 років. Заступник голови громадської організації «Динамо» Вадим Романов наголосив на тому, що в умовах пандемії кількість змагань значно скоротилася. Але плани на найближчий час теж є. Нам, скоріше всього, треба пройти цей локдаун, пройти цей карантинний всі ці питання, для того, щоб ми побыстрее відновили традиционное наше мероприятие. Почему? Потому что однозначно это все мешает. Потому что планируются мероприятия не только у нас в городе. У нас есть чемпионаты, которые проводятся как бы на уровне Украины среди правоохранительных органов. Нам необходимо вести зборної своєї команди. По закінченню змагань в особистому заліку спортсмени отримали грамоти та медалі. Перше місце у команди головного управління Нацполіції, друге – у Служби безпеки України, третє отримала Північна митниця Держмедслужби.
У Чернігівському пологовому будинку протягом доби 23 березня народилося 5 малюків – 3 хлопчики, 2 дівчинки. Здоров'я і щастя маленьким чернігівцям та їхнім батькам. У Греції вже всюди відчувається весна. В околицях Афін, приваблюючи бджіли метеликів, цвіте мигдаль, а схили пагорбів укриваються травою, серед якої тягнуться до сонця польові квіти. Уся ця пишнота оточує знаменитий Афінський акрополь. А на півночі Греції у Верії цвітуть величезні сади персикових дерев. Вони розкинулися на 17,5 тисяч гектарів. Зазвичай до Верії приїздять туристи з багатьох країн, зокрема США та Японії. Для гостей влаштовують пішохідні екскурсії та велосипедні прогулянки. Але зараз милуватися цією красою нікому. Цього року ми не змогли організувати жодної екскурсії серед квітучих персикових дерев. Та надіємося, що пандемія скоро скінчиться і весна повернеться в наше життя. Останніми роками в Греції спостерігаються незвичайні для неї погодні явища – від рясних снігопадів до аномальної спеки.